Соціологічна група «Рейтинг» опублікувала остаточні результати своїх опитувань. Їх проводили з 13 по 17 липня. Опитали 2,5 тисячі людей. Згідно цими даними, веде партія «Слуга народу». Їй ладні віддати свої голоси майже 50% громадян. Друга в рейтингу – опозиційна платформа «За життя». Вона набирає понад 10%. У «Європейської солідарності» – майже 8%. У «Батьківщини» – близько 7%. Партія «Голос» готові підтримати приблизно 6% виборців. За результатами опитування рейтингу пройти до парламенту можуть сила і честь, у цієї політсили майже 4%, та опозиційний блок, у нього понад 3%. Статистична похибка – 2%. За списками партій до Верховної Ради обирається 225 депутатів, ще 199 – це будуть депутати-мажоритарники. Новини підрахували, скільки депутатів від кожної партії можуть пройти до парламенту. Від «Слуги народу» це приблизно 138 обранців, від «Опозиційної платформи за життя» – 29, «Європейська солідарність» може мати в Раді 22 свої представники, від партії «Батьківщина» можуть пройти в парламент 19 депутатів, від «Голосу» – 17.